У цих коробках захисні костюми та маски. Їх роздадуть медпрацівникам і поліцейським, каже голова облдержадміністрації Володимир Труш. А в цій коробці – тест-системи для діагностики COVID-19. Їх доправлять в обласний лабораторний центр. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, за допомогою однієї такої системи можна обстежити 100 осіб. Ми зараз в повному об'ємі можемо обстежувати всіх контактів, які є з групи ризику. Тобто, які були в контакті з хворими. Ми зараз будемо виділяти в першу чергу носіїв інфекції і розривати шляхи і механізми передачі. Тому спокій зберігати і все буде в нас гаразд. До цього в області була одна тест-система, тепер їх 19. Ще 5 мають закупити за кошти з обласного бюджету, повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, на це виділили 298 тисяч гривень. Завтра, післязавтра також будуть закуплені тести за кошти обласного бюджету, які також будуть виділені на лабораторний центр, передані для того, щоб можна було діагностувати лабораторним методом через ПЛР. А це експрес-тести для визначення коронавірусу. За словами Оксани Чайчук, вони показують результат через 3-5 хвилин. У кожній коробці 50 тестів, загалом 5 тисяч. Тести роздадуть сімейним лікарям і поліцейським, каже Оксана Чайчук. Соломія Струс, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.